Друзі, ми вам говорили, що наш сьогоднішній ефір доволі танцювальний, тож про хореографію продовжуємо говорити з ще однією нашою гостею. Марина Віннічук, керівник студії танцю «Ультрамарін», до нас завітала у студію. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у студії. Традиційно давайте знайомитись з нашою гостею із відеовізитки. Марина Віннічук, керівник студії танцю «Ультрамарін». Там викладають бейбі-денс, естрадно-спортивну та сучасну хореографію, східні танці та акробатику. Приймають діток віком від 3 років. Заняття проходять цікаво та неоднотипно, адже до кожного учня індивідуальний підхід. Якщо дитина мріє про сцену та світло софітів, то в студії «Ультрамарін» мрія стане реальністю, тому що там виховують майбутніх зірочок. Почула такий вислів «бейбі денс», одразу стало цікавим. Я його вже не вперше чую, але хотілося розібратися. Це якесь нове щось, новшество, так? Це напрям, який спрямований для діток від 3 до 5 років. Ми навчаємо діток таких з малючків, знайомимо з хореографією. Вони роблять свої перші кроки, вчаться чути музику, повторювати рухи, можливо, якісь акторські перші вміння навчаємо. Тобто це напрям для дітей раннього віку. А з якого віку найкраще починати займатися хореографією? Ну, раніше вважалося, там з 5 років це був такий середній вік, 5-6 років. Але я вважаю, що можна розпочати трошки раніше. Це бейбі-денс саме, це 3 рочки. Я вважаю, що вже саме в цей вік можна сформовувати якісь танцювальні перші навички. Тому 3 роки я всім раджу вже спробувати. Пані Марина, а особисто ви? Коли почали займатися хореографією? Особисто я почала займатися хореографією від 5 років. Мені це дуже подобалось. Я танцювала там вдома, на вулиці, в магазині. Батьки побачили, що потрібно, напевно, цим займатися вже більш професійно. Мене відвели в Грацію, це ансамбль барно-спортивного танцю. І там же я продовжила своє навчання, десь приблизно років 10 я займалася там. І після цього вже поступила до вищого вузу в Київській університет. Університет культури та мистецтв. Крім бальних, класичних, ну і інших танців, якими ще стилями ви володієте, який улюблений? Звісно, я почала вивчати сучасну хореографію, будучи вже в Києві, навчаючись в університеті. Я познайомилась вже з цим направленням, воно мені стало цікаве, тому що перед цим я тільки вивчала бальну спортивну хореографію. Я познайомилась з цим направленням, воно мені сподобалось, і зараз я працюю вже саме з ним. Ми навчаємо діток естрадної хореографії, естрадно-спортивної, сучасної хореографію. Що вам подобається більше? Танцювати самостійно, бути примою цього ремесла чи навчати когось хореографії? Ну, на даний момент, я вже сказала, мені подобається навчати, тому що я дуже обожнюю своїх діток. Ці очі, які проходять на кожне тренування, вони горять. Ці дітки, які обіймають тебе, вони хочуть бачити якісь нові знання, які ти їм даєш. Коли я бачу їх на сцені, їхні очі, коли вони отримують свою перемогу, і я в цей момент розумію, що я знаходжусь на тому місці, там, де я маю бути зараз. Розкажіть про вашу студію. Скільки часу вже існує студія «Ультрамарин»? Як ви її починали, її роботу? Вона офіційно працює з 2018 року, можна сказати. Саме з цього року я вийшла офіційно з свого декретної відпустки, почала працювати так інтенсивно, набирати діток. Ми почали створювати колектив вже більший, створювати постановки, виїжджати більше на конкурси, шити костюми. І тому можна сказати, що 2018-й – це рік, який створив «Ультрамарин», такий початок злету. Перед цим я теж працювала в дитячих садочках, в центрах, працювала тренером, хореографом, але під іншими іменами. Це ваше покликання вчити діток танцю? Напевно, я їх люблю всіх. Ви працювали в різних місцях. А яка концепція саме студії «Ультрамарин»? В чому її особливість? Концепція нашої студії полягає в тому, що кожна дитина, кожен учень може знайти той напрям, який йому по душі. Тобто дитина, починаючи від 3 років, може вже знайти те, що їй подобається. Тобто ми можемо займатися бейбі-денсом, сучасна хореографія, естрадна, спортивна, східні, гімнастика, акробатика. Тобто те, що подобається, кожен може обрати. Ми можемо працювати з різною віковою категорією.
категорію. Тобто, в якій, скільки б учнів і років не було, можна почати спробувати це. Також ми завжди говоримо про те, що в нашій студії ми виховуємо не тільки танцівників, а ще й, напевно, гарних людей з гарними моральними цінностями. Вони стають гарними зірочками, такими настанніми, вони розкриваються по-інакшому. В них зникає страх публіки, в них зникає страх великого скупчення людей. Тобто ми... Психологічна така ще робота. Так, підтримка така і виховання дітей, не тільки танцювальне. От ми завжди робимо на цьому наголос, що ми вчимо загалом бути гарною людиною в світі. Наші батьки учнів наші говорять, що от в школі не всі говорять вірші посередині класу. Соромляться. Да, соромляться. А учні моєї студії можу сказати з легкістю, що вони виходять і можуть розповісти, ще й затанцювати посеред класу. Тобто наші уроки спрямовані на те, щоб вони вчилися розкривати себе, не боялись показати. Були впевнені. Були впевнені, так. Ви говорили про вікові категорії, про те, що у будь-якому віці можна почати навчатись. Розкажіть про вікові категорії у вас. Який наймолодший вас учень чи учениця і найстарший? Наймолодший, казала, вже 3 роки. 3 роки. Да, ну, можливо, є і 2, хтось прив'ю. Хтось приходить, і 2,5, все залежить від дитини. Хтось вже готовий, саме в такому віці. Кому ще потрібен час, можливо, там трішки більше почекати і потім приступити до тренувань. Найстарший учень, не можу сказати точно такого віку. У нас є східна група для дорослих. Це дівчата 15+. Туди приходять жінки, які хочуть розкрити себе, свій потенціал, який десь там захований. Тобто не лише дітки, також може будь-хто, наприклад, от я можу прийти до вас і вчитись танцювати. Звісно, звісно. А чи зможу я, от, наприклад, якщо у такому віці не 15+, чи змогла б я навчитись танцювати і бути наближеною до професійної? Чи це вже все запізно? Потрібно мати велике бажання. Бажання – це найголовніше. Коли є бажання, ми ставимо ціль і вперто йдемо до неї. Кожна людина може прийти спробувати. А чому б ні? Людині захотілося танцювати, вона поставила перед собою ціль. Хтось ставить хобі клас, така ціль теж класна, тому що людина приходить на заняття, вона відпочиває. Для людини це потрібно, там морально трішки розслабитись. А хтось ставив вже ціль професійного тренування. Це теж можливо, ми тоді робимо тренування більш інтенсивніше, більш такі наполегливі. Тобто танцювати можна навчити всіх? Звісно, чому ні? Це ж класно. Скажіть, будь ласка, де вас знайти? Як до вас записатися на заняття? Ми знаходимося на Коцюбинського, 28. Це орієнтир центральний ринок, всі його знають. Знаходимося близько до нього. У нас там один поки що зал. Тому, якщо комусь цікаво, ми запрошуємо всіх на наше тренування. Записатися можна в Інстаграмі, в Фейсбуці, на наших сторіночках або за особистим номером. Все це ви бачите на екрані знизу. Зараз це прописано, усі соціальні мережі, та номера телефону та адреси. Тому, якщо ви мріяли про танцювальну кар'єру або ж просто хотіли відкрити у собі цей талант, який довго жевріє у вас в душі, то, будь ласка, студія «Ультрамарин» готова прийняти будь-кого і навчити танцювати та бути впевненим у собі. Сьогодні гостею нашого ефіру була керівниця цієї студії Марина Віннічук. Бодічка, все, відправляємо тебе до Марини. Буду танцювати. Навчилась працювати. І щоб ми набирали ще більші перегляди в наших сторіс, або, мені здається, не потрібно тебе відправляти, тоді буде більше перегляд. Дякуємо вам, бажаємо вам успіху і високих хореографічних творчих досягнень для ваших вихованців. Дякую, дуже приємно.